Через постійні обстріли енергосистеми України громадяни зіштовхнулися з постійними перебоями з забезпеченням електроенергії. Аби убезпечити себе та власну оселю, потрібно дотримуватися простих правил. Потрібно в першу чергу бути готовим до планових відключень електроенергії, а також екстрених відключень електроенергії. Для того, щоб убезпечити себе від виникнення пожеж під час відключення, а також включення електроенергії, необхідно знати такі прості правила, що під час того, як вимкнули світло, в першу чергу треба вимкнути всі електроприлади, особливо такі, які енергоємкі. Українці вчаться адаптовуватися до нових реалій та закуповують різні прилади для освітлення, обігріву та для приготування їжі в умовах відсутності електрики. Такими приладами також потрібно вміти користуватися правильно. Необхідно знати, що генератори не можна встановлювати у житлових будинках, у гаражах. Вони повинні знаходитися на відкритому повітрі, на зовні і не менше ніж 6 метрів від вікон, дверей житлових будинків. Але вони водночас повинні бути захищені від потрапляння вологи до них і затоплення. Після того, як електрогенератор ми відключили і хочемо його заправити, необхідно почекати того моменту, допоки він остине, тому що потрапляння палива на теплі, на гарячі частини двигуна електрогенератора може призвести до виникнення пожежі. Як користуватися свічками і що це має бути? Свічки повинні встановлюватися на рівних і плоских поверхнях. Це в найкращому випадку може бути стіл. Необхідно їх розміщувати одна від одної в такому принципі, що 10 см, одна свічка від іншої, а також не розміщувати їх поблизу легкозаймистих матеріалів – штори або якісь меблі і так далі. Шукають і альтернативні джерела опалення. Працівники ДСНС закликають громадян бути обачними. Також під час відключення електроенергії багато хто переходить на пічне опалення. Не потрібно забувати, що є елементарні правила пожежної безпеки, які стосуються пічного опалення. Потрібно бути обережним, як правильно користуватися пічкою, а також іншими альтернативними джерелами опалення. Для того, щоб пічне опалення було безпечним, потрібно проводити очищення каменів від газів, від сажі. Опісля відновлення електропостачання не вмикайте одразу кілька енергозатратних пристроїв, адже це може перевантажити мережу. Після того, як увімкнули електроенергію, не потрібно відразу вмикати всі прилади в електрику. Потрібно бути розумним і розважливим. Необхідно знати, що електромережа не повинна бути під напругою. Вмикати тільки ті прилади, які вам зараз конче необхідні. Не потрібно вмикати зразу пральні машини, бойлери, чайники, будь-які електронагрівальні прилади. В першу чергу треба вмикнути те, що вам потрібне. Трапляються і випадки коротких замикань, пов'язаних з неправильним поводженням з електроприладами. Під час планових відключень електроенергії бували такі випадки, що ми виїжджали на пожежі, в яких причиною було коротке замикання електромережі. Тобто мережа була перенавантажена, і після того, як включили світло, всі прилади були включені, і трапився скачок напруги, десь замкнула електропроводка або якийсь електроподовжувач, і були виїзди на такій пожежі. Будьте свідомими та споживайте електроенергію економно.